Вітаю всіх, хто з нами. Тема дня в ефірі. Сьогодні говоримо про тарифний хаос у Полтаві. Окружний адміністративний суд зобов'язав міську владу знизити вартість переїзду у громадському транспорті. Принаймні, до розгляду справи, що відбудеться 21 березня. Але перевізники це рішення не виконують. То скільки ми маємо платити за проїзд у маршрутках – 4 чи 5 гривень? Це нам допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Перевізниця Оксана Андрієвська. Доброго дня. Доброго дня. Та депутати Полтавської міської ради Дмитро Сенчакович і Юрій Синяк. Вітаю вас в нашій студії. Також ми запрошували представників Полтавської міськвиконкому, але, як бачите, їх зараз з нами немає. Отже, у Полтаві надалі пасажири сплачують за проїзд 5 гривень у автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Пропоную переглянути про цей сюжет. Увага на екран. Спочатку ми з оператором спробуємо придбати 2 квитки по 4 гривні у міському автобусі. Усього маємо сплатити 8. 2. 10. А чому не 8? А, тому що? А рішення суду було 26 лютого Полтавського адміністративного про те, що скасовано. Скасоване подорожчання проїзду. Можу вам показати? Ну, я розумію. Чому ми не можемо сплатити за старими цінами, якщо... Я ще раз повторяю. Всі претензії вдома моя. Кондукторка повернула кошти, і ми вийшли на наступній зупинці. Так що виходимо. Водій ось цієї маршрутки не одразу дозволив нам з оператором приїхатися за 8 гривень. Квитки видав 5-гривневі. Все, тікайте туди. Чому ми не можемо приїхати по 10 гривень? По 8 гривень не можемо приїхати. То до директора, до директора. Ви нам виходите, так? Ми не можемо по... Чи дозволите нам приїхати? Звісно, дозволимо. Їдьте раніше. Інший водій про судове рішення від 26 лютого не знає. Ми ж вас не виганяли, так? З усіх видів громадського транспорту за старими цінами нам з оператором вдалося проїхатися лише в маршрутних таксі. Вдалих спроб було 3 з 6. Наразі неправомірно змушувати пасажирів сплачувати 5 гривень у автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Про це говорить позивач до суду у справі підвищення проїзду у Полтаві Сергій Каплін. За його словами, кожен громадянин може вимагати право на проїзд за передноворічними цінами на основі рішення суду. Виконком нічого абсолютно не зробив, щоб донести інформацію до перевізників, хоча їм абсолютно це відомо, і вони включають дурака і якби, ну, не знімають табличку із 5-гривневим проїздом. Є рішення суду, все до побачення, 4 гривні, ніяких інших грошей. За словами міського голови Олександра Мамая, до ухвалення нового рішення виконкому полтавські перевізники мають право самостійно визначати вартість проїзду у міському транспорті. Перевізники можуть брати скільки завгодно коштів. І з цього прибутку платити податки. Тобто хоч 3 гривні, хоч 5, хоч 10? Хоч 15. Сьогоднішнього дня анархія у перевізників. Ага, ну, я з ними домовився, що більш ніж 5 гривень вони брати не будуть. Нагадаємо, 26 лютого Полтавський адміністративний суд призупинив рішення міськвиконкому про підвищення тарифів на перевезення пасажирів тролейбусу до 3 гривень, автобусу до 5 гривень. Остаточно, по суті, справу розглянуть 21 березня. Пане Юрію, як це взагалі можливо у сучасному, цивілізованому, здавалось би, світі, анархія перевізників? Чи дійсно люди повинні платити 10 і 15, якщо будуть вимагати? Ну дивіться, я процитую, мабуть, Сергія Капліна, знову ж таки. Він чітко сказав, є рішення суду, будь ласка, виконуйте. Третє вам не дано, як говориться. Тому зараз заходимо в маршрутки, платимо 4 гривні. Заходимо в тролейбуси, платимо 2 гривні. Але якщо ми поспішаємо на роботу, а нас виганяють із цього транспорту так само, як нашого кореспондента, то що робити? Ну, вони порушують закон, перевізники порушують закон. Ми звернулися зараз до виконавчої служби, щоб вона навела лад, пояснила перевізникам, пояснила виконавчій нашій службі, що потрібно виконувати рішення суду і брати з людей стільки, скільки потрібно. Ви маєте відповідь виконавчої служби? Я нічого не маю. Других немає. Як давно ви звернулися? На минулому тижні. І досі чекаєте відповіді? Чекаємо. І досі у наших маршрутках ми їздимо по 5 гривень, і це незаконно? Незаконно. На 100% незаконно, тому треба вимагати. Дмитре, як ви про це думаєте? Дивіться, з'явилася ухвала суду. Ухвала суду звучить не так, як її трактує Олександр Федорович. Я не знаю, хто йому це підказує, але вона зупиняє дію рішення. Якщо почитати саме рішення виконкому, то одним з пунктів є
вважати рішення від такої-то дати, рішення, здається, 93, яким встановлювалися попередні тарифи. Так. І саме одним з пунктів того рішення, яке зупиняється, є відміна, є, скажімо так, відміна попереднього рішення. Тобто, якщо рішення останнє відмінилося, то і відміна дії також скасувалася. Тобто, вступає в чинність тариф, який діяв попередньо. Для того, щоб не було дуже багато запитань від громадськості, суд дав офіційне тлумачення і виставив його на сайті своєму офіційному. Тлумачення підтверджує те, що зараз діє попереднє рішення, тобто 4-2. Що стосується контролю, контроль на це все покладається на міську раду, на замовника перевезень. Замовником перевезень є Полтавська міська рада. Тобто міська рада, як на перше, вона повинна була проінформувати всіх, що дія рішення зупинена і вступила дія попереднього. Можна було просто опублікувати статтю в Полтавському віснику, як вони це роблять зазвичай. По-друге, вони могли встановити контроль за виконанням даної ухвали. Виконавча служба може вплинути на міську владу? Виконавча служба, я не знаю, яким саме важливим. Тобто ухвала є, ухвала має виконуватися з моменту опублікування. Воно опубліковано 26 листопада. А хто може вплинути тоді? Знову ж таки суд. Тепер знову треба подавати в суд на відшкодування за невиконання ухвали. Якщо ми зараз переплачуємо за проїзд, і це неправомірно, чи можуть люди, які не задоволені цим, які платять 5 гривень, бо поспішають, але хочуть повернути ці кошти пізніше, вони можуть подавати в суд, кожен окремо, я, наприклад? Ну, як мінімум, для цього повинен бути квиток. Тобто, їдучи в маршрутці, ви можете цього не отримати, тому що у вас не буде квитка. З квитком, я думаю, так, можна звертатися в суд на перевізника, який вимагав за завищеним тарифом. Тобто, всі квитки потрібно збирати? Так. Пані Оксано, з яким тарифом працюють ваші маршрути? 4 гривні. Ми не збільшували проїзд до 5 гривень. А скільки таких маршруток у Полтаві курсує, де можна заплатити 4 гривні? 8. 8 маршруток. За якими маршрутами? 51 і 52. Це Південний вокзал Алмазне Кільце і Південний вокзал через центр по Кільцю. Ви виконали рішення суду, так? Я не навіть, як вам сказати, не то, що я виконала рішення суду. Ми апріорі не піднімали вартість проїзду 5 гривень. Вона в нас залишилася на рівні 4 гривень. Жодного дня наші машини не працювали в тарифі 5 гривень. Вам вигідно так працювати? Вигідно, тому що в нас відсутня корупційна складова, яку кожен перевізник цього міста сплачує до міськвиконкому через Лупаєнка Юрія Георгійовича. Не будемо зараз нікого звинувачувати в прямому ефірі. Але є в нас офіційна інформація. На засіданні міськвиконкому полтавський міський голова Олександр Мамай повідомив, нині перевізники можуть встановлювати будь-яку вартість за переїзд у громадському транспорті Полтави. Не телефоном нашому кореспонденту, а офіційно. Пропоную послухати прямову мову. Увага на екран. Тариф в 5 гривень, який прийнятий виконкомом, зупинений рішенням суду. Він виконаний, це рішення суду виконане. Тариф 4 гривні, скасований виконавчим комітетом, тому сьогодні тарифу немає ніякого. Перевізники по чому хочуть, по тому і їздять. Виконавчим комітетом Горішніх Плавнів було прийнято тариф в 6 гривень. Горішні Плавні вдвічі чи втричі менше місто, ніж Полтава. Тому прошу не спекулювати на цьому. Так. Отже, так, міський голова Полтави Олександр Мамай прокоментував рішення судом. А тим часом на офіційному сайті Полтавського окружного суду йдеться, дія попередніх рішень міськвиконкому тимчасово відновлена. Поширена інформація про те, що у зв'язку з рішенням суду тарифи на пасажирські перевезення є взагалі неврегульованими. Є недостовірною ця інформація. Шановні гості, поясніть, будь ласка, ці розбіжності в трактуванні. Ну, я хочу сказати, що Олександр Федорович, він маніпулює поняттями. В рішенні суду, в ухвалі, вірніше, конкретно сказано, ми знову повторюємося, що конкретно сказано, що відміняються рішення виконкому номер 273 та номер 274. Все, крапка. Давайте читати, тут все написано, в ухвалі все чітко сказано. Навіщо він придумує якісь речі, які ненормальні зовсім в даній ситуації. А наскільки взагалі прийнятний цей підхід до встановлення тарифів? У Горішніх Плавнях 6 гривень, значить у Полтаві буде 5. Для встановлення тарифів вже неодноразово наголошував, що потрібен комплексний підхід.
найважче, тобто є методика розрахунку тарифу в міському пасажирському транспорті. За даною методикою дві цифри є більш-менш прозорими, є третя цифра, яка називається кількість перевезених пасажирів. Кількість перевезених пасажирів згідно з законом визначається або за даними прорахованої ліцензійною організацією пасажиропотоку, або за даними перевізників. Тобто закон дозволяє приймати цифри від перевізників. Перевізники можуть задавати будь-яку цифру. Тому що обліку реального в них немає. Тим більше, що в нас більшість маршрутів зайнята саме маршрутками, в яких квитки не видаються. Тому тариф обґрунтувати можуть перевізники абсолютно будь-які. І 100 гривень за одну поїздку, і 1 гривня за одну поїздку, тому що в них немає підтверджуючих для цього документів. При комплексному підході, до якого, скажімо так, ми йдемо вже на останній комісії профільній, ми домовилися, що в нас до сесії буде обговорення програми розвитку міського пасажирського транспорту, на якій ми зможемо заслухати її, обговорити, внести правки і вже на передсесію вносити її для опрацювання міської ради. Але є така інформація, що депутати цю вартість проїзду взагалі не затверджували. Так, депутати не затверджували. Це не в їхніх повноваженнях, затверджують тарифи виконком. Але при правильному підході виконком повинен був звернутися до профільної депутатської комісії для того, щоб отримати рекомендації від цього. Повинні були бути громадські слухання, так. Там порушена ціла процедура. Можна? Це просто повинен бути був регуляторний акт, в якому там великий обсяг, що потрібно робити для того, щоб, як правильно пані Оксана каже, громадські слухання провести, оприлюднені, таке інше. Так само ми на своїй комісії повинні затверджувати аналіз регуляторного впливу, ну і так далі. Там дуже складна процедура. Тому це всі процедури порушення. Для вас, як для депутатів, це було сюрпризом, що переїзд у Полтаві підвищився? Ми на своїй комісії постійно контролюємо, і Дмитро не дасть збрехати, що постійний контроль. У нас є перелік регуляторних актів на рік, на якому ми звертаємо постійну увагу. Є там тарифи на перевезення чи немає? Ну, не було ніколи, а тут. Так, ми комісійно йдемо до того, щоб у нас була програма. В програмі спочатку ми прорахуємо пасажиропоток. Потім те, що на що ссилається Олександр Федорович. В Горішніх Плавнях 6 гривень. Треба дивитися, що там відбувається. Можна збільшити в 10 разів кількість транспортних засобів, і вони будуть малої пасажиромісткості. Все, звісно, тариф виросте до безмеж. Можна зменшити до дуже малої кількості кількість транспортних засобів, але вони будуть великі і їх не вистачатиме. Рентабельність буде зашкалювати у перевізників, але для населення це буде незручно. Тому потрібно прораховувати все в цілому, в тому числі і маршрутну мережу. І платоспроможність населення у Горішніх Плавнях набагато вища, мені здається, теж. Скажіть, будь ласка, який тариф справедливий у Полтаві, на вашу думку, пані Оксана? На мою думку, справедливий тариф зараз 3 гривні, але я впевнена і знаю механізм, який дозволить Полтаві знизити вартість проїзду до 2 гривень, але тільки за однієї умови, коли депутати, міська влада буде тісно співпрацювати з перевізником. І тоді можна без економічних втрат для перевізника знизити вартість проїзду в Полтаві, врегулювавши її транспортну систему, прорахувавши кількість транспортних засобів, знизити вартість проїзду для населення до 2 гривень. Нічого, як собі, як сміливо. Ви з цим погоджуєтеся? Я погоджуюся. Головний, Дмитро тільки що сказав, що одним із найголовніших показників в тарифоутворенні є пасажиропотік. І після того, як ми підрахуємо, який реальний пасажиропотік у Полтаві, можливо, це буде і 1 гривня в тролейбусі, а 2 гривні в маршрутках або автобусі. Так? Тобто це все реальні речі, але їх треба по-чесному сказати людям, що ось такий пасажиропотік, ось такий ми знімаємо плату за проїзди. А чи маєте ви достовірну інформацію, на пальному чи на газу їздять наші перевізники переважно? Тому що, коли ми рахуємо тарифи, то закладаємо вартість пального. Пально зростає тарифи. Але перевізники все-таки які обирають? Це один із, як сказати, один із одна із частин формули, так, де закладений пальне. Але найчастіше до цього апелюють. Це важлива частина. Є і на газу, я так розумію, є і на дизпаливі. Ну, я думаю, що пані Оксана тут більш точніше скаже. Я сподіваюся, що хоч хтось їздить на бензині, тобто їздять або на газу, або на дизельному пальному. Да. На дизельному пальному у нас їздить 10% 30% транспорту. Інший транспорт у нас використовує газ, метан.
Чи заробляють також власники маршруток на тому, що рекламують певні товари у салонах своїх авто? І чи закладають вони ці розрахунки, цей свій прибуток у тариф, коли подають інформацію? Можливо заробити на рекламі авто? Можливо. Це серйозні заробітки? Ну, поклейка машини повністю, так як ми бачимо, зараз обклеєні машини у нас їздять, красиві. Це зазвичай зараз використовують тільки на маленьких транспортних засобах, на марки Рута. Ну, на, як ми привикли їх називати, газельки. На Руті, то реклама розміщується на 6 місяців, і кожні 6 місяців рекламодавець сплачує за один транспортний засіб 500 гривень. Ну, ти рахуйте, це лишня дотація до перевезення. Повідомляють про такі свої прибутки депутатам перевізники? Ні, не повідомляють такого. Абсолютно. Але все-таки у багатьох обласних центрах України вартість переїзду у маршрутках у цьому році сягнула 5 гривень. Пропоную переглянути інфографіку. Увага на екран. Найдорожчі транспортні послуги обходяться жителям столиці та сусіднього Харкова – 6-7 гривень. При цьому київські перевізники вже почали перемовини з міською владою про підвищення вартості проїзду у маршрутках до 9 гривень. Ціна квитка у містах-мільйонниках залежить від відстані. Так у Дніпрі вона коливається в межах 5-6 гривень. У Львові громадський транспорт подорожчав з 18 грудня минулого року до 5 гривень. Із Тернополем та ж історія, яка почалася 2 січня. Панове депутати, тож, можливо, у Полтаві теж варто встановити так звані плаваючі тарифи, залежно від відстані. Обговорюєте таку думку у своїх колах? Я чув таку думку. Плаваючий тариф – це досить цікавий інструмент, але до нього треба підходити також поступово. Тобто, першочергово, у нас повинна бути транспортна мережа, яка буде забезпечувати адекватне пересування повноцінною. Тобто, у нас не настільки велике місто для того, щоб їздити з пересадками. Тобто, пряме сполучення між усіма точками міста. Це перше. Потім навести лад в транспортній галузі. Тобто, Львів зробив вже перший крок, вони стануть, я думаю, першим містом, в якому зникнуть повністю маршрутки. З них залишаться тільки автобуси і електричний транспорт. Навести в цьому лад. Потім наступним кроком буде запровадження електронного квитка. От коли вже запрацює повноцінно електронний квиток, тоді можна модернізувати саму систему електронного квитка, щоб розраховуватись не за кількість поїздки, а за тривалість кілометрів. Це буде дуже зручно і для водіїв, тому що їм не треба буде поспішати і грати в те, що вони, чим вони займаються, переганяти один одного, щоб забрати більше пасажирів, тому що пасажир буде платити за відстань, яку він проїжджає. Це дуже гарна ідея, але треба бути реалістами і дивитися на це більш об'єктивно. Коли її, можливо, буде реалізувати? В умовах нинішньої влади боюся давати прогнози. В реальному, якщо реально всі будуть зацікавлені в цьому і будуть прикладатися на це максимум зусиль і виділятися фінансування, якого в нашому місті вистачає на даний момент, я б ставив би термін 2-3 роки. Менше. 2-3 роки. Вам подобається теж ця ідея? Так, да, менше, до півтора року. Але для цього треба, щоб ви співпрацювали з перевізником. Але начальник відділу транспорту зараз говорить, що це 9-10 років, правильно? Вибачте мене, будь ласка, я не хочу ображати зараз начальника відділу транспорту, тому що я знаю Юрія Миколаївича дуже давно, і ще як він не був на посаді начальника відділу транспорту, я не хочу, ще раз хочу прийняти чи попросити в нього вибачення, але і не тільки в нього, а й всіх працівників. Його запрошуєте до співпраці, так? Я його запрошую до співпраці, але, на жаль, транспортний відділ міськвиконкому у нас зараз перетворився, я думаю, хлопці мене підтримують, на предмети інтер'єру, які просто, ну, вони повинні там бути, вони є, але ніяких рішень, ніякого впливу, зовсім нічого. Можливо, ми ще транспортний тут зберемося колись, і представники транспортного відділу теж зможуть з нами обговорити цю проблему. У багатьох обласних центрах вже діють електронні єдині квитки, і це дає можливість здешевити вартість проїзду місцевим жителям. Так я розумію. Тобто вони платять менше, а гості, які приїжджають, платять більше. Абсолютно іншу ціну. Тобто вони так вийшли з ситуації. Не завжди так. Чому платять в деяких містах менше за допомогою електронного квитка? Тому що людей треба стимулювати для того, щоб вони навчилися оплачувати електронним квитком. Тобто, якщо у людини немає альтернативи, вона по-старому, тобто, коли ця система запроваджується, то спочатку працює і стара кондуктор,
і електронний квиток. Але наше суспільство треба трошечки навчати, тобто стимулювати. Якщо проїзд по 5, електронний квитком 4. Це вводиться на певний період часу. Ми, для того, щоб... про різні речі зараз говоримо. Є так званий єдиний квиток, і так можуть економити ті, хто живе у місті. А ті, хто приїжджає, купують квитки, і вони дорожчі. Ви кажете тоді про те, що називається карта. Так, да, карта містянина. Це, угу, це трошечки вже наступні. Це принципово інші речі. Про картку містянина говорять у Полтаві? Поки що ні. Поки що це тільки про єдиний електронний зарано квиток. Але з нашою так, владою це дуже зарано. Навіть думати це про це зарано. Це повинно вже повністю все бути запроваджене. Транспортна галузь працює ідеально, все там чудово. І тоді вже, коли комунальні підприємства виходять на пік, скажімо так, своєї прибутковості, коли комунальне підприємство приносить настільки багато коштів в бюджет, що місто може собі дозволити зекономити кошти тих, хто наповнює цей бюджет. Тобто вони недоотримують прибутку в бюджет за рахунок того, що містяни, які проживають в місті, будуть платити трошечки менше за проїзд. Це, так би мовити, останній етап вже, коли це все добре. Це вже ідеальний варіант. Ідеальний. Тобто в місті Таллін, здається, там взагалі місцеві жителі їздять безкоштовно повністю. Ну, нам до Талліна ще дуже довго. Але не забуваємо також про полтавські тролейбуси. Найдорожчий електротранспорт у Тернополі, а у Дніпрі вдається тримати ціну на рівні 1 гривні 50 копійок. Пропоную переглянути інфографіку. Увага на екран. Найдоступніший транспорт у всіх містах – це, звісно, трамваї і тролейбуси. І Дніпро тут – рекордсмен. Там вдається тримати ціну на рівні 1 гривня 50 копійок. Миколаїв може пишатися своєю стабільністю, адже кілька років ціна на квитки залишається незмінною. Там проїзд у тролейбусі коштує 2 гривні, у маршрутці – 4 гривні. Найдорожчий електротранспорт у Тернополі. Там вартість проїзду у тролейбусі з початку цього року сягнула 4 гривень. Шановні експерти, на вашу думку, чому така велика різниця на тарифи у тролейбусах, залежно від регіону? Що відбувається? Ну, я б не брав би, наприклад, інші обласні центри. Треба виходити із нашої ситуації і досліджувати пасажиропотік, вивчати і робити тариф такий, як потрібен Полтаві. Маю трошечки іншу думку, тобто це правильно, але що стосується електротранспорту, він є комунальним, по-перше. По-друге, на ньому перевозяться всі пільгові вести населення в повному обсязі безкоштовно, чого немає від наших приватних перевізників. Якби в нас в місті були прийняті правила, вони і так прийняті, але вони не виконуються. Якби пільговики могли повністю в повному обсязі, який транспортний засіб під'їхав, тим вони і користуються. Тоді б рентабельність нашого комунального підприємства піднялася в рази через те, що в своїй більшості вони завантажені саме пільговиками. І навіть є автобуси в Полтаві електроавтотрансі, які також виконують пільгові маршрути. Так ці автобуси є настільки дотаційними, що вони, ну, зовсім не рентабельні, тому що пільговики збираються, чекають саме час, коли прийде цей автобус, і їдуть тільки на цьому автобусі. Чи ви вивчали досвід Дніпра? Чому там вдається втримати ціну на 1,5 гривні? Ну, дивіться, комунальне підприємство, як Дмитро правильно зауважив, воно дотаційне. В принципі, я особисто не вивчав досвід Дніпра. Але я розумію, що в Полтаві ми можемо знизити вартість, тому що бюджет міста, він наповнюється, це платники податків нашого міста. Чому ми не можемо зробити їм пересування в транспорті комфортним і дешевим? Ми можемо за рахунок бюджету, того самого бюджету, який сплачують наші містяни, і зробити дешевшим проїзд, і зробити комфортним. Які ваші прогнози? Чи поверне суд остаточно стару ціну на проїзд? У тролейбусах 2 гривні, у маршрутках 4 гривні. Я впевнений, що ми виграємо цю справу і повернеться все до... Поясніть причини вашої впевненості, тому що більшість пасажирів не впевнені, тому платять оці 5-3 гривні. Ну, дивіться, на нашу думку, при прийнятті рішення виконкому, що це має бути регуляторним актом, але вони зробили його звичайним рішенням, так би мовити, на коліні написали ціну. Порушили процедуру. Порушили процедури по всім напрямкам, і у нас є в Україні прецеденти. В Сумах, наприклад, виграли справу у виконкому і знизили вартість проїзду.
Коли це відбулося? Це відбулося минулого року, якщо не помиляюся. І вже кілька місяців, виходить, не підвищують знову проїзд? Не підвищують, ні. Це наша влада тільки така. Але якщо подивитися на досвід саме полтавської влади, те, що рішення не пройшло або скасувалося, це не завжди є зупинкою для неї. Дуже часто, якщо проаналізуєте сесії міської ради, рішення не пройшло, на наступну сесію знову зноситься. Рішення не пройшло, на наступну сесію знову зноситься. Якщо зовсім погано проходить через там, дуже часто, зазвичай проходить, не проходять рішення виключно через конфлікт інтересів. Саме одне рішення виділиться окремим питанням, і воно пройде далі. Ви бачите документи, які потрапляють у вашу комісію, згідно з цими документами, будуть підвищувати у Полтаві проїзд надалі? Нам не подавалось таких документів зараз. Тобто зовсім немає ніяких документів? І перед попереднім підвищенням вартості проїзду, і зараз ми не маємо жодних документів. До нас навіть міська рада не довела до відома рішення ухвали. Порекомендуйте, будь ласка, що робити кожному пересічному полтавцю, крім того, що збирати оці квитки? Куди можна ще звертатися з цими квитками? В який судити? Яка перша інстанція? Розумієте, квиток не буде доказом, на ньому немає числа. Числа і часу. Там навіть немає міста Полтави, розумієте? Там нічого нема. Ви нічого не доведете документ квитком. Такий. Тобто ваша порада збирати квитки не працює. Я не є юристом, але... Ви нічого не довести тим квитком. Так а що робити? Чекати вашої маршрутки? Це як варіант. Як варіант, чекайте нашої маршрутки. Як другий варіант, я пропоную, але ж це теж ми бачили в сюжеті, це все залежить від водія і кондуктора. У нас може дійти до прямих конфліктів між пасажиром і складом, так скажімо, бригади автобуса чи маршрутки, тоді збиратися і приходити всім до міськвиконкому, вимагати. Влади пояснення. Зареєстрував пропозицію зібрати комісію профільну для заслуховування звіту начальника відділу транспорту та зв'язку з того факту, що вони, які заходи вони вжили для того, щоб був тариф, який має бути згідно ухвали. Чи можемо ми намагатися якось вплинути на перевізників? Тому що вони весь час тиснуть і на міську владу, і можна сказати, що на нас, на пасажирів, але насправді багатьох своїх зобов'язань не виконують. Ну, наприклад, не виїжджають на маршрути, коли погані складні погодні умови. Повторюся, що контроль за якістю надання послуг покладається на замовника перевезень. Замовником перевезень є Полтавська міська рада. Тобто, приходити на депутатські комісії, включати в порядок денний ці питання, приходити на сесії, задавати ці питання. Тобто, на комісії у нас громада є дуже пасивною. Якби люди частіше зверталися, то приходить одна людина і каже, от, давайте піднімемо це питання. Коли ти піднімаєш це питання на комісії чи на сесії, одну людину турбує, решту влаштовує, ну, це, вибачте, це не показник. Це аргументи, які можуть бути справедливими. А реально немає громадськість не приходить, не висловлює свою думку, не озвучує її. Заставити виконати рішення суду може тільки сама громада. Кожен окремо з нас, ми нічого не можемо зробити. Треба зібратись один раз, як це вже завжди говорю, давайте зберемося один раз, зробимо все правильно, а потім сядемо і будемо вирішувати, хто гарний, хто красивий, хто розумніший. Але один раз треба громаді зробити все разом. І з вами, з депутатами теж. Бо ви все міряєтесь. Ну, я думаю, що треба все-таки більш впевнено вимагати все-таки. Є рішення суду. Воно законне. Треба вимагати тарифу, реального тарифу, який вирішив суд. А далі, так як пані Оксана каже, збиратися і йти на виконком. І не тільки на виконком, пане Юрію. Не тільки на виконком. А ви знаєте, скільки взагалі перевізників фізичних осіб працює на Полтавщині, у Полтаві? Це біля Дмитра. Жодного. Зареєстрованих фірм, які ми кінцевим бенефіціаром, здається, 23. Всього-навсього. Да, родина 23/24, по-моєму, працює. І по 17-му, ні, не по 17-му, Софії Ковалєвської, 27-й маршрут. Все, більш нема. Немає. Тобто просто треба попрацювати з цими людьми, кінцевими бенефіціарними власниками, відповідним службам. Повинен бути проведений прозорий конкурс, коли той, хто виграє конкурс і буде надавати послуги перевезення. Зараз на державному рівні, наскільки я знаю, трошечки змінилися умови проведення конкурсу. Я не знаю, вони вже вступили в дію чи ще не вступили в дію, тому що
Справді, умови проведення конкурсу були прописані таким чином, що якби пан Юрій вирішив придбати найновіший автобус, найгарніший, з кондиціонером, з усім, їздив би в білій сорочці з галстуком, вітався чемно, і все було б у нього просто чудово, в нього не було б жодного шансу виграти конкурс в місті Полтава на пасажирські перевезення. Так було прописано законодавство. Наскільки я знаю, зараз чи підписано, чи не підписано, але умови конкурсу зміняться. І тоді не треба буде вигравати одній великій фірмі і потім брати всіх, хто хоче перевозити, собі в оренду. Тоді, можливо, щось зміниться. Отже, прагнемо до прозорості, платимо 4 гривні, коли платимо 5, то це незаконно. І на цьому маємо завершувати нашу розмову. Приймайте рішення свідомо і боріться за свої права. На все добре.